Надвечір 3 листопада 2022 року шість ворожих ракет поцілили по Покровську. Декілька з них прямо у навчально-виховний комплекс номер 2. Будівля зазнала значних руйнувань, пошкоджено чимало конструкцій, стіни, частковий сходовий марш. 90% скління не витримали вибухової хвилі. Але після обстеження об'єкту комісія визнала, що реконструкції він все ж таки підлягає. Покровська міська військова адміністрація одразу ж почала пошук міжнародних інвесторів, які б нам допомогли зробити відновлення цього закладу. У 2023 році, в лютому місяці, було об'явлено конкурс по програмі «Юліт з Європою» в рамках підтримки місцевого та регіонального розвитку. І завдяки цьому конкурсу можна було отримати фінансування на розробку проєктно-кошторисної документації на відновлення пошкоджених об'єктів інфраструктури. Як каже Данил Проскуренко, у конкурсі взяла участь досить велика кількість громад. Упродовж 5 місяців фахівці Покровської МВА збирали пакет необхідних документів, адже умови були досить жорсткі та серйозні. В серпні 2023 року ми отримали листа, що наша громада пройшла у другий етап конкурсу, і нам схвалено фінансування на розробку проєктно-кошторисної документації. Хочу наголосити, що це фінансування не з міського бюджету, не з державного бюджету, це фінансування наших міжнародних партнерів. Ніна Ібрагімова – керівниця навчально-виховного комплексу і сама його випускниця. В одному з інтерв'ю зізналася, що дуже болісно бачити рідний заклад зруйнованим. Тому дуже зраділа, коли дізналася, що є шанс на гідну реконструкцію. Після нашої спільної перемоги, в яку ми, звісно, віримо, ми віримо в те, що ми обов'язково зустрінемо в стінах рідної школи, вона стане ще кращою, і коридори нашої школи, наші класи заповняться дитячими голосами. З того часу і до сьогодні проєкт допрацьовують і вдосконалюють. Періодично вносять правки та корективи, аби результат вийшов оптимальним. Планують, аби тут перебували одразу 3 освітні ланки, починаючи від дошкільного підрозділу. Основна мета – аби умови, у яких знаходитимуться діти, були комфортними. Тут намагаються поєднати затишок та функціонал у кожному куточку школи. Проєктування відбувається з урахуванням всіх існуючих будівельних норм, всіх існуючих державних стандартів. Будівля буде розрахована на 650 учнів. В будівлі буде обов'язкова наявність укриття. В будівлі буде заново створено їдальню, спортивну залу, яка відповідає всім вимогам інклюзивності. І ми дуже вдячні, що нам дали таку можливість. У січні цього року влаштували і відкриті громадські обговорення, на яких були присутні у змішаному форматі на загал біля сотні людей – вчителі, учні та батьки, громадські активісти, ініціативні містяни. Тоді озвучили як зауваження, так і пропозиції щодо облаштування простору, і їх врахували. В серпні 2024 року ми зайшли вже в будівельну експертизу. Розробка проєкту у нас зараз на завершальній стадії. Десь через місяць ми плануємо отримати позитивний експертний звіт. І наші міжнародні партнери також вже оголосили, що будуть допомагати нам шукати міжнародних інвесторів на реалізацію цього проєкту. Але реалізація цього проєкту буде вже після закінчення війни, тому що ми всі розуміємо, що партнери не зайдуть до Покровська при такій безпековій ситуації. Данил Проскуренко каже, якщо вдасться відбудувати цей заклад, то він стане одним із найкращих в Україні – безбар'єрним та сучасним.